Моє вітання. Інформаційну картину регіону продовжує тема дня. Вінниччина серед регіонів України посідає перше місце у виявленні онкологічних патологій молочної залози у жінок. Щороку на Вінниччині медики діагностують понад 500 нових випадків раку молочної залози. За статистичними даними, близько 40% хворих звертаються по медичну допомогу до лікаря занадто пізно. Подільський регіональний центр онкології започаткував практику виїзних обстежень із пересувним портативним УЗД-апаратом. Яка ситуація у районах регіону і, власне, як скористатися цією послугою, поговоримо сьогодні у ефірі. А також про те, як досягнути прогресу у профілактиці онкологічних захворювань і хто, власне, може потрапити у зону ризику. Більш детально допоможе розкрити нам цю тему сьогодні у ефірі наш гість, а це Олексій Біктіміров, завідувач відділенням пухлини грудної залози Подільського регіонального центру онкології. Вітаю вас у студії «Теми дня». Також нагадую нашим телеглядачам, що розмову нашу мовою жестів перекладатиме Марина Нікітіна. Отож, за частотою виникнення онкозахворювань пухлини молочної залози на першому місці. І ось так, у Вінницькому регіоні за останні 5 років все ж таки фіксують збільшення захворюваності на рак молочної залози на 21%. Пане Олексій, на вашу думку, власне, про що свідчить така динаміка? Ну, динаміка ця свідчить перше, що в нас в регіоні знаходяться взагалі 40,5 тисяч онкологічних хворих. Серед них близько 6 тисяч хворих – це хворі на рак молочної залози. От. Це переважно жінки віком 45-65 років, тобто пік захворюваності відбувається саме в цей період. От. Ну і взагалі молочна залоза займає перше місце в структурі захворюваності серед жіночого населення, тобто є актуальною проблемою, якою постійно потрібно займатися і впроваджувати нові досконалі підходи щодо лікування даної патології. А ми, власне, маємо невелику відеозамальовку із статистикою захворювання на цю недугу, власне, у нашому регіоні. Пропоную переглянути, а далі продовжимо розмову більш предметно. У Вінницькій області щороку реєструємо в середньому 550 випадків раку молочної залози. На обліку у Вінницькій області перебуває майже 40,5 тисячі онкохворих. Із них хворих на рак молочної залози майже 6 тисяч, а це 14% від усіх хворих, які знаходяться в обласному канцер-реєстрі. В Україні рак молочної залози першої та другої стадії діагностується 75% випадків. На Вінниччині ситуація краща. Хворобу на пізніх стадіях виявляють у 5% пацієнток. За даними Подільського регіонального центру онкології, в нашому регіоні рак молочної залози в першій-другій стадії діагностується у 95% жінок. Отож, пане Олексій, власне, прокоментуйте ці цифри. І якщо їх порівнювати із загальнодержавною статистикою захворюваності на цю недугу, як можна охарактеризувати стан справ в нашому регіоні? Ну, в нас 95, як вже було сказано, 95% діагностується в першій і другій стадії. Третя-четверта стадія рахується занедбаними і складає в нас не більше 5%. Хоча в середньому по Україні перші другі стадії знаходяться в 75%. Це, звісно, хороший показник, але ми прагнемо його все-таки покращити, надати допомогу людям, які знаходяться неліковані в другій клінічній групі, а також оздоравлювати хворих з передраковими патологіями, які є групою ризику для даної ситуації. Ну і традиційно ми чекаємо ваших телефонних дзвінків у студію. Якщо ви хочете долучитися до нашої розмови чи задати запитання своє гостю, телефонуйте. Можете зараз бачити на своїх екранах номер телефону 55-29-92. Власне, пане Олексій, чи помолодшала ця хвороба, і, зокрема, у нашому регіоні? Є взагалі серед медиків так поняття, що тенденція йде до багато хвороб молодшують. Власне, що стосується цієї? Так, звичайно. Буквально, якщо зробити екскурс в минуле, колись ця хвороба характеризувалася для людей похилого віку, старше 65. А якщо взяти зараз в розрізі вікової структури, то до 35 років хворі з раковою патологією знаходяться до 20%. Тобто це люди і 20 років, 25 і 30. Тобто є, да, дійсно є тенденція до зменшення віку.
даній ситуації. Власне, ми маємо статистику захворювання і власне в Україні, в нашій державі. Які цифри говорять? Про які цифри власне говорять медики? Давайте поглянемо. Щоденно в Україні діагностується понад 400 нових випадків раку молочної залози. Кожний новий випадок діагностується через 30 хвилин і щогодини помирає одна жінка від цієї недуги. Від раку молочної залози щороку помирають 8 тисяч українок. За даними Інституту раку, кожна 7-8 жінка має проблеми з грудними залозами, але до лікарів звертається занадто пізно. За даними Національного канцерреєстру України, на кінець 2016 року від раку грудей страждає майже 138 тисяч українців. Ранні стадії раку діагностуються у 76% випадків і майже чверть пацієнтів звертаються до медиків на запущених стадіях. За останні 5 років показник захворюваності зріс майже на 6%. Разом з тим, показник смертності за той самий період зменшився на 6%. Однак все ще лідирує у структурі смертей від злоякісних пухлин. Найбільше розповсюджений рак грудей у Києві, а також Сумській, Київській, Дніпровській, Херсонській, Запорізькій областях. Найменше випадків зафіксовано в Івано-Франківській, Волинській, Чернівецькій областях. Пане Олексію, наступне моє питання, власне, як сьогодні держава піклується про таких онкохворих? Чи існують певні державні програми, як вони реалізовуються і виконуються? Ну, в минулому році, на жаль, закінчила дія державна програма «Онкологія», яка була створена на основі, так сказати, республіканському рівні, на основі всієї країни, де було умовлене фінансування як препаратів для лікування онкохворих, так і поліпшення обладнання і отримання нового устаткування. Але в січні цього року на місцевій раді було прийнято рішення про свою програму, власну цільову програму «Онкологія», завдяки якій постійно закуповуються так необхідні і дороговартісні хіміопрепарати, закуповується нове обладнання для нашого центру. Тобто постійно продовжується розвиток усіх цих напрямів, оскільки зараз матеріальна забезпеченість пацієнтів, враховуючи важкі економічні умови, низька. Тому хіміопрепарати практично забезпечуються для всіх рівнів лікування, для всіх ліній. І продовжується закупівля новітнього обладнання, а саме сучасних апаратів, як діагностичних, так і лікувальних. За останній час приблизно обладнання нового придбано приблизно на 32 мільйони гривень. Усучаснення йде. Власне, у січні цього року в Подільському центрі онкології було створено мамологічне відділення. Власне, так скажіть, як це вплинуло на якість надання медичних послуг у лікуванні онкології в регіоні, власне? Ну, для статистики, за минулий рік в хірургічному відділенні за 2017 рік виконано приблизно 2000 операцій. Серед цих 2000 операцій, 1200 операцій – це операції, які виконані хворим з захворюванням молочної залози. Приблизно 65% – це захворювання на рак молочної залози. Тому така питома вага диктує само собою умови для створення цього напрямку. Це по-перше. А по-друге, так як ми, в нас створений на базі нашого онкодиспансера Подільський регіональний центр, то просто в статуті неможливо існування такого потужного центру без наявності такої необхідної структури, як мамологічне відділення. Це не є нам на змогу більш спеціалізовано, більш вузько займатися даною патологією, впроваджувати сучасні методи лікування, діагностики і спостереження. Одним із наших напрямків – це розвинення реконструктивної хірургії із застосуванням ендопротезів, а також відстрочена хірургія. Онкопластична хірургія, так. А також відстрочена хірургія, тобто виконання реконструктивних операцій хворим, які вже перенесли операції з приводу раку молочної залози. Скажіть, ось наявна кількість ліжок, чи вона забезпечує реальні потреби регіону? Ну, на даний час у нас відділення відкрито на 20 ліжок, але нам, звичайно, потрібно більше. Тому що поток цих людей, які звертаються до нас за допомогою, набагато більше. Якщо ви зайдете в будь-який день до нашого відділення, ви не знайдете пустого ліжка. Тому що ця проблема дуже актуальна і потрібно нею займатися.
Щоб запобігти розвитку хвороби та виявити її на ранніх стадіях, медики, а власне онкологи Подільського регіонального центру онкології вирішили проводити виїзні приймання. Вони виїздять у райони області, де власне роблять ультразвукову діагностику. Я пропоную переглянути відеосюжет на цю тему моєї колеги Катерини Мартич і далі поговоримо вже більш предметно. У листопаді минулого року Вінницькому онкологічному центру меценати подарували пересувний УЗД-апарат. Його вартість – понад 1 мільйон гривень. Лікарі медзакладу працюють не лише стаціонарно, започаткували виїзди по районах області. Цього разу приїхали до Могилева-Подільського. Перед ультразвуковою діагностикою огляд проводить хірург. На огляд прийшла місцева жителька Наталія. 2 тижні тому її прооперували. Все нормально, абсолютно. Під кабінетом черга. Це жінки, які в групі ризику. На обстеження їх направили сімейні лікарі або гінекологи. Я вже після операції, це все на провірку. Як їхати в Вінницю, це тут лучше. Тут операція повне видалення тканей молочної залози. Чи залишок є? Залишок знизу лишився там. Коли маєш можливості побачити включення, якісь патологічні ділянки міліметрові, 2-3 міліметри, звичайно, воно надає дуже велику допомогу для того, щоб описувати і вказувати, діагностувати ті чи інші проблемні зони. Все, тримайте заключення. Мене прооперували у Вінниці в онкодиспансері. Сьогодні була така можливість, видалася, що лікарі приїхали до нас в район, що не потрібно мені їхати на Вінницю, і це дуже чудово. Частіше б вони так виїжджали. Бо не в кожного, особливо в пенсіонерів, є можливість поїхати на Вінницю, дорога не близька. Лікарі онкоцентру провели подібні виїзди у Калинівці та Хмельнику. До кінця року планують відвідати усі 27 районів області. Пане Олексію, розкажіть, власне, ось в чому виникла ідея створити такий ось онкодесант, скажімо так, який виїздить на райони області? Ну, справа в тому, що ми хочемо, по-перше, поміняти ситуацію. Ми не байдужі до того, що відбувається зараз, і хочеться все-таки змінити це все на краще. Існують багато пацієнтів, які знаходяться в групах, групах ризику з передраковими захворюваннями. Їх потрібно активно спостерігати. Деяких із них потрібно оздоровлювати оперативним шляхом. Є багато людей, які знаходяться вже з діагнозом, знаючи рак молочної залози, вони знаходяться в другій клінічній групі, тобто без лікування. Під час цих виїздів ми також їх оглядаємо, переконуємо їх, що все-таки потрібно лікуватися. Вони отримують від нас інформацію, коли людина вже освічена, вона вже озброєна. Багато з цих людей, яких ми вже оглядали, з цих районів, які знаходились вже з цим діагнозом, вони вже оздоровлені в нашому відділенні. Тому ціль, я думаю, це оправдана. По-перше, ми надаємо допомогу на місці, консультативну. Ми скеровуємо в правильному руслі лікування даних пацієнтів і надаємо інформацію. Тому що багато людей не освічені. Вони не знають, як потрібно діяти, до кого звертатися. Якщо це віддалений район, звичайно, чи село, і з чого починати взагалі. Про що свідчить ось статистика, яка картина зараз вимальовується? Ось, скільки районів ви відвідали, так? Як ви можете схарактеризувати той стан справ, який ви там бачите, в глибинці, на місцях? Так, ну, зазвичай ми в середньому приймаємо до 100 пацієнтів під час виїзду. Серед цих 100 пацієнтів, як правило, це 12-13 пацієнтів вже з передраковою патологією, яких потрібно оздоровлювати хірургічним шляхом. Двоє-троє в середньому – це вже, на жаль, встановленим діагнозом рак молочної залози, який ми виявляємо під час саме цих виїздів. Деякі з цих пацієнтів вже оздоровлені. І я думаю, що навіть якщо під час кожного виїзду ми виявимо хоча б одного хворого на рак молочної залози, надамо йому консультативну допомогу, а потім скеруємо на лікування – до нашого закладу, то значить наші виїзди вже не є марними. До кінця року всі райони хочете охопити, так? Так, абсолютно. У нас є графік, який узгоджений сумісно з управлінням охорони здоров'я. І по п'ятницях ми робимо виїзні виїзди в складі фахівців-мамологів. А як можуть звичайні, ось, скажімо, мешканці цього району дізнатися, що ось приїде така бригада онкологів і якось оголошення робиться? Власне, розкажіть нашим глядачам. Робиться, по-перше, є оголошення, інформуються головні лікарі
робиться оголошення, що буде плануватися такий виїзд, плюс робиться буде друк статей в газету з планом наших виїздів, з нашими рекомендаціями і так далі. Розкажіть, власне, про цей пересувний апарат, яким обстежують жінок на виїздах в районах. Це один із останніх сучасних УЗІ-апаратів італійської фірми «Есіот». Він дозволяє виявити утворення молочній залози до 2 мм діаметру. Тобто роздільна способність його дуже висока. Плюс найперше і головне, що нам потрібно було, це його мобільність. Ми його без проблем транспортуємо власним транспортом, легковим автомобілем. От. Плюс ще він може працювати автономно, не під'єднаний до мережі, що дає нам можливість не тільки своїми руками, так сказати, оглянути, але ще й підтвердити на інструментальними методами наше обстеження. Зрозуміло. А ми поцікавились думкою вінничан, що вони, власне, знають про цю хворобу та як її профілактувати. Давайте послухаємо. У мене тітка, на жаль, померла від раку молочної залози, тому в нашій родині є правило, що маємо обов'язково проходити обстеження. Тому ми це контролюємо, і я знаю, що це, на жаль, в наш час дуже важка хвороба, але якщо рано діагностувати, можна уникнути проблем. Треба дуже часто до лікаря ходити, не забувати про себе, звичайно. Сім'я, чоловік, це все є, але про себе не забувати, особливо, коли є дитина. Чи готуватись до того, щоб стати мамою, обов'язково треба провірятися, і після того, як покормити, теж обов'язково треба ходити до лікаря провірятися. Ну все, що я, по крайній мірі, знаю, що до лікаря. Народних методів я не знаю. Саме головне раніше починати. Дивитися, слідити за собою. У мене от є тут теж загострення, але я кожен рік я ходю і дивлюся, провіряюся. Знаю, що потрібно ходити в лікарню, як таке саме мінімальне. Слідкувати за своїм способом життя, там, правильно харчуватись і так далі. Знаю, що така хвороба існує, знаю, що потрібно за своїм здоров'ям стежити, також що потрібно звертатися до лікаря обов'язково хоча б раз в півроку. Я особисто ходила, зверталася, все добре. Пане Олексію, власне, чуємо думки вінничан. Потрібно звертатись, всі згодні з цим, потрібно обстежуватись. Говорить, хто раз в півроку, хто раз в рік. Тобто чуємо різні думки. Скажіть, як фахівець, скільки разів на рік, власне, треба проводити профілактичний огляд? За відсутності скарг профілактичний огляд потрібно проводити один раз в рік. Огляд мамолога повинен робитися один раз в рік всім жінкам, без виключення. Жінкам старше 40 років, обов'язковим має, крім огляду мамолога, вони мають проходити мамографію, тобто рентген молочних залоз, тому що не все завжди руками можна виявити. Бувають мікроутворення, які можна виявити тільки за допомогою, наприклад, мамографії або УЗД-досліджень. Власне, та початкова стадія, так, коли ще можна вплинути на хворобу і лікувати. Абсолютно правильно, тому що перша стадія теж може бути різною. Вона може бути А, Б, С, в залежності від розмірів пухлини. От. І перша А, взагалі, це сама сучасна діагностика і саме вчасне лікування. А перша А, воно може виявитися тільки за допомогою допоміжних методів обстеження – УЗІ і мамографії. Власне, які фактори ризику виникнення цієї хвороби, які опосередковано можуть вплинути, власне, ось на порушення цього гормонального фону в організмі жінки, власне, і підвищувати ймовірність виникнення пухлини? Що це за фактори? Факторів дуже багато. Різні автори виділяють їх до 100. Ми можемо тільки вкратце перечислити основні, найважливіші. Найпершим це є вік. З віком, звичайно, відповідно, досягаючи цих груп ризику близько 60 років, 55, ризик виникнення раку молочної залози зростає. Особливо то і обумовлено проведенням таких додаткових методів після 40 років мамографії, УЗІ. Також спадковість. По материнській лінії, якщо у пацієнтки, наприклад, або пересічного громадянина, громадянки, мама хворіла на рак молочної залози, ризик в неї захворіти в 4 рази більше, ніж у пересічного громадянина. Якщо сестра була хвора на рак молочної залози, то ризик захворіти в даної людини в 8 разів більше, ніж у пересічної людини. Звичайно, шкідливі фактори, такі як тютюнопаління, алкоголь, нікому ще здоров'я не додавали. Також наявність, про що ми, можливо, в подальшому поговоримо, мутації BRCA, 1, BRCA, 2. Проблеми гінекологічної сфери, проблеми щитовидобної залози.
пізній початок місячних, ранній початок місячних, більше трьох абортів і різні гінекологічні і ендокринні порушення. А ми маємо ще невеличку відеозамальовку, що стосується раку молочної залози. Пропоную також переглянути. Невиліковність раку молочної залози – це міф. За статистичними даними МОЗ, близько 40% жінок звертається до лікаря занадто пізно. Злоякісні пухлини формуються з аномальних клітин, які мають здатність проникати в найближчі тканини і поширюватись на інші частини тіла. Саме вони утворюють пухлину, яка і є раком. Ракові вузлики не мають чітких контурів. Найчастіше жінки виявляють їх, коли вже досягли розміру близько 2 см. Для порівняння, досвідчений мамолог може пальпувати пухлину від 4 мм, а завдяки мамографії вдається виявити ущільнення розміром в 1 мм. Якщо звернутися по допомогу саме на такій стадії, жінці, можливо, навіть не доведеться лягати на операційний стіл. З хворобою можна впоратись за допомогою сучасних ліків. Пане Олексію, ось, власне, щоб на завершення, уже скажемо, таку позитивну ноту внести, який відсоток онкопатології виліковується, і чи дійсно те, що рак – це не вирок, це міф? Рак – це не вирок, це міф. І ми це стверджуємо, стверджували і стверджувати будемо. Якщо вчасно проходження діагностики, то до 97-100% хворих досягають 5-річної виживальності. А саме це першої стадії. Тому при вчасно проведеному обстеженні, ранньому адекватному лікуванні прогноз завжди буде сприятливий. Тому що рак – це тимчасові труднощі і тимчасові неприємності, але це не вирок. Дякую вам за діалог, глядачам дякую за увагу, тож будьмо уважними до власного здоров'я. Зустрінемось у наступних ефірах. На все добре.